За часів язичництва їх підозрювали у чаклунстві та привселюдно спалювали на вогнищі. Наприкінці 20 століття вчені довели, що такі люди талановиті, розумні та успішні. Сьогодні їх народжується близько 15% від усіх дітей. Мова піде про ліворуких. Це щоденник для батьків. Сьогодні ви дізнаєтеся, як розпізнати ліворукість. Задержки речового розвитку – це може бути як одне із проявлень ліворукості. Які труднощі доводиться долати шульгам? Коли пишеш, змазується все багатою частиною руки. Що робить телеведуча Даша Малахова, аби її ліворукому сину було легше вчитися? У нас парта стоїть навпаки. У нас світло має бути з правої сторони, а не з лівої. Чи варто перевчати ліворуких? Це може бути від самих легких там неуверенності в собі до тяжелейших поражень центральної нервної системи. Ви дізнаєтеся, завдяки чому дитина шульга стане вашою опорою на все життя. Оказалось, ліпше багаче. Досліджувати особливість ліворукості на науковому рівні почали у 20 столітті. Вчений Пітер Херпер першим відкрив, що шульги – це люди, в яких більше розвинена права півкуля головного мозку. На відміну від правшів, у яких домінує ліва півкуля. Він дослідив поведінку тисячі ембріонів і виявив, що ще у лоні матері деякі діти смокчуть праву, а деякі – ліву руку, тим самим стимулюючи асиметрію під час формування головного мозку. У той час, коли на Заході вивчають особливість ліворуких, у Радянському Союзі таких школярів примусово перевчають. Вчителі за написане лівою б'ють лінійкою по руці, ставлять двійку, однокласники висміюють. Переворот у ставленні до таких дітей стався завдяки ось цьому чоловіку. У 1970 році психіатр Анатолій Чуприков взявся доводити особливість ліворуких людей. Кожен його виступ на союзних конференціях закінчувався скандалом, а шульги або їхні батьки буквально засипали фахівця листами. В деяких письмах левши жалувались, як їх насильственно переучували, прив'язували, скажімо, там, ліву руку к стулу, избивали там и так далее, и так далее. Вот мамы рассказывали о том, как в школе педагоги очень жестоко относятся к левшам, заставляя их писать правой рукой. Вы левша, переучим. И все тут. Педагог Ірина Вороніна – саме така жертва тих часів. Татові розказали про те, що не прийме дитину до школи, якщо буде ліворука дитина. Тому, будучи в садочку, мені вихователі прив'язували мою ліву руку і били по руці. Все робили так, щоб я в ліву руку нічого не брала. Трошечки було боляче, я плакала, я ховалась від усіх. До професора Чуприкова прислухалися лише у 80-му. І нарешті дозволили газеті «Правда» опублікувати статтю «Якщо ти шульга». А через 5 років радянська влада нарешті офіційно заборонила перевчати ліворуких. Результат – сьогодні педіатри, педагоги та психологи говорять про шульгів з повагою. А батькам радять не втручатися у природу своїх ліворуких дітей, аби не нашкодити. Це може бути від самих легких там неуверенностей в себе до тяжелейших поражений центральної нервної системи, то есть вплоть до епілептичних припадків. То есть это психосоматические нарушения, нарушения, которые вызваны нашим, скажем, насилием над естественным состоянием организма. І хоча сьогодні над ліворукими не знущаються, вони все одно мають труднощі. Юлія та Ганна Максимови, шульги. Коли пишеш, змазується все багатою частиною руки, ладонью. Ну, то, що написав, якщо ручка така там гелєва, тоді все, у тебе рука буде вся синя. Ну, плюс не видиш то, що ти сам написав, коли йдеш. Ручку, наприклад, держать обычно отак ровно, да? У мене рука отак от йде. Обидві бабусі Юлії та Ганни були шульгами, яких перевчили. Знаючи про їхні муки ставати правшами, до ліворукості своїх донечок мама Ірина поставилася спокійно. Просто показувала дівчатам, як потрібно тримати предмети правою, вони повторювали за нею лівою.
За спостереженнями медиків та психологів, ймовірність народження шульги у праворуких батьків приблизно від 2 до 6 відсотків. Якраз під цю статистику підпадає 6-річний Матяш, син телеведучої Даші Малахової. Привіт! Привіт! Зіркова мама теж помітила, що її ліворукому сину іноді складно. Адже довкола все підлаштовано під правшів. У побуті ви, Матяшу, для зручності щось підлаштовуєте під ліву руку? Ну, звичайно, обов'язково. У нас парта стоїть навпаки. Краще, якщо вікно у шульги з правої сторони, а не з лівої, як завжди. Тому що коли вони пишуть, вони, власне, і закривають собі світло. Ну, такі, це прості речі, про які я не знала, я ніде ніколи не читала. Просто ти знаєш такі побутові речі, ти їх виявляєш, коли вже живеш із шульгою. Даша не могла спокійно дивитися, як Матяш викручує руку, коли пише. І почала шукати способи, як допомогти синові. Так, якось тримає, це має такий вигляд, дійсно. Страшний. Нам допомогла, в нас була така губка, яка одягається на пензлик, я не знаю, чи ти знаєш про такі чи ні. І вона дійсно допомагає тримати хоча б пальці правильно. Таку гумку у своїй роботі використовує перевчена шульга та педагог Ірина Вороніна. І ще, аби навчити ліворуких правильно писати, вона користується ось такими спеціальними посібниками. Ліворука дитина, їй легше писати навпаки, справа на ліву, для того, щоб вона ручкою своєю не закривала зразочок. І тому є тут такі вправи, які саме розраховані для цих діток. Сьогодні задля створення шульгам комфортніших побутових умов у всьому світі почали з'являтися магазини зі спеціалізованими товарами, підлаштованими під ліву руку. В Україні вони поки що існують в інтернет-варіанті. Директора такого магазину Тетяну ми попросили показати нам кілька таких екземплярів. Тетяна одразу демонструє найпопулярніший товар – ручку. Вона має зогнутий корпус, оскільки лівша, коли пише, він закриває собі написане. Вона дозволяє цьому препятствувати цьому. Плюс вона має тріугольний держатель, який обеспечує хороше сцепление руки з ручкою. Рука не скользить і, відповідно, менше напрягається і устає при письмі. Плюс, к тому же, ця форма дозволяє не затирати чернила і, відповідно, не пачкати собі руку. Писати і не бруднити руки – мрія наших ліворуких героїнь Юлі та Ані. Єдине, що вони мають з канцелярських товарів для шульги – ножиці. Для того, щоб зрозуміти різницю, дівчата пропонують мені, праворукій, вирізати ними кружечок. Такі дивні відчуття. От нібито тебе хтось тягне за праву руку в бік. Причому правий. Ти ніяк не можеш попасти в ліву сторону, де тобі треба вирізати. Правильно. Нічого не виходить. Потім я вирішила взяти ножиці в ліву руку і попробувати ще раз. О! Тепер все вдається. Також для шульгів створили спеціальну лінійку, де нулик розташований справа. Комп'ютерну мишку і навіть годинник, де цифри дзеркально перевернуті, а стрілка йде у протилежному напрямку. Ці товари ліпше чуточку дорожче від правих, оскільки їх випускається менше кількість і потрібно з них, звісно, менше. Пропоную перевірити ці предмети на ліворуких дітях. Давайте. Давайте, я кличу. Діти із задоволенням тестують олівці, ручки, пробують, як працює ліворукий дачний секатор, ніж для очищення овочів та фруктів і ключ для закатування банок. Ці товари дітям сподобалися. Мені карандаш. Окрім побутових незручностей, шульгам складніше навчатися. Справа у тому, що ліва півкуля, яка активована краще у праворуких дітей, це наче аналітичний центр, який сприймає інформацію, обробляє та засвоює. Тут зосереджено наше математичне вміння, читання, письмо. У ліворуких дітей домінує права півкуля, яка відповідає за інтуїцію, емоції та почуття. Тобто шульги – діти творчі. А тому швидко вивчити букви та цифри їм складно. Ірина Максимова побачила це на своїх дітях. Смотрела, що ребенок швидко встає, починає капризничати. Я не хочу це робити.
Психологи порадили Ірині, як можна без тиску на дитину активувати ліву півкулю і бажання вчитися. Пілі пірашки пікли, різали для мюслі яблуки, кололи орехи і розвивали руку з допомогою таких бутових повсякденних дій. Писати дівчата вчилися не прописними літерами у зошитах з маленькими клітинками, а великими друкованими на весь альбомний аркуш. Поняла, що через іскусство проще з такими дітьми їх обучати, граючи, як-то не без принуждення. Таким чином діти самі проявили ініціативу до читання та письма. Молодша Аня взагалі почала демонструвати неабияку посидючість. Ось цей светрик вона зв'язала за 3 місяці, коли їй було всього 7 років. А її зошити у класі були найохайнішими. Якщо плохо написано в школі, неаккуратно, вона могла переписати це заново, виривались листи. Даша Малахова також підтверджує, що із ліворукими дітьми головне – терпіння. Спочатку це завжди важкувато, а потім стає легше, да, Матяш? І з математикою так само. Скільки 3 плюс 3? 3 плюс 3 – 6, а 4 плюс 4 буде 8. Отак ось. Раніше це було неможливо. Кажуть, що шульгам легко даються мови. У випадку з Матішем це так? Він з батьком вдома розмовляє угорською. Ніхто не розуміє їх. Це чудово. В них є маленькі свої власні такі секрети. Я розмовляю російською вдома. І українською на роботі. І він вивчає українську в школі. Ще англійська. А, ще англійська, так. Да. Іро, що я ж фегірнюсі, лочо лашер, ярек бусі. Дякую. Навчаючи ліворуку дитину писати, батьки та вчителі можуть зіткнутися з так званим феноменом дзеркальності. Тобто, коли дитина починає писати справа наліво, або читають та говорять у зворотному напрямку. Я зіркані просто. Кто ты, девочка? Я твое отражение. Мое отражение? Да. Меня зовут Ело, а тебя Оля. Правильно. А как ты догадалась? Это очень просто. Ведь если я твое отражение, значит и имя у меня такое же, только наоборот. Але не хвилюйтеся. Психологи стверджують, феномен зеркального відображення до 8-10 років поступово зникає. Негативний образ ліворукості, вигаданий ще інквізиторами та підтриманий радянською владою, вже стерся з пам'яті людей. Але й до сьогодні українці, коли їм щось не подобається, за звичкою називають це лівим. Неймовірно, але китайці дивляться на світ приблизно так само. Прикметник лівий або зуо китайською означає ліворукий або непристойний. А в угорців слово бальфакан значить або шульга, або кретин. Ліворуких не любили у давньому Римі. Шульга латинською – це сіністр, ще перекладається як зло. Коли римляни віталися, потискаючи руку, це демонструвало добрі наміри, що в руці немає зброї. А шульги, вітаючись правою, могли нанести смертельний удар лівою рукою. Професор Анатолій Чуприков радить враховувати особливість ліворуких, які перебувають на службі в армії. Ситуація в Росії, коли молодий чоловік служа в армии, и была необходимость, чтобы он бросил боевую гранату, выдернув чеку, он стал перекладывать, он был левшой, из правой руки в левую эту гранату, терял вот эти вот 3 секунды, которые оставались, к сожалению, после этого, вот, и практически был убит. За численні незручності у пристосуванні жити в праворукому світі, природа винагородила шульгів здібностями до заробляння грошей. За рубежом навіть були проведені дослідження сім'ї левшей і правшей. От наскільки вони по економіці відрізняються друг від друга, виявилося, левші багаті. Дослідники з Англії з'ясували, що шульги-хлопці, закінчивши коледж, стають на 15% заможнішими від своїх ровесників-правшів.
А серед випускників вишів чоловіки шульги багатші на 26%. Наприклад, Білл Гейтс та Рокфеллери – найбагатші люди світу, теж шульги. Фахівці припускають, це через те, що ліворукі вміють дослухатися до своєї інтуїції. А тому вдало вибирають фах, який в першу чергу приносить задоволення, а врешті – славу і гроші. Тому відомими особистостями стають 20% шульгів. Серед праворуких показник всього 3%. Президент Обама, наприклад, підписує якийсь законопроект, то він це робить лівою рукою. Там взагалі йде череда президентів. Ну, правда, ми теж дождались президента Левшу. Хоча, немножко, звісно, його переучили в дитинстві. Але в теніс він грає лівою рукою. Янукович, Сергійович Петро. Шульгів майже не зустріти в переліку математиків, але їх безліч серед творчих особистостей. Це мислителі Ейнштейн, Ніцше, письменники Андерсен, Пушкін, Толстой, Марк Твен, вчені Павлов та Ньютон, художники Пікассо та Рубенс, а також майже весь зірковий Голлівуд у повному складі та більшість композиторів-класиків. У нашої героїні Юлі теж душа лежить до творчості. Захоплюється грою на фортепіано, домрі та флейті. Але найбільше їй подобається малювання. Мріє бути дизайнером. Її молодша сестра Ганна грає на гітарі, танцює, плете бісером, шиє іграшки. Як усі ліворукі діти, Аня була творчою і неординарною особистістю. Але в той же час вразливою дуже, тому що якщо в неї щось не вдавалося, вона емоційно на це реагувала і інколи починала плакати. Професор Анатолій Чуприков стверджує, що артистичність та емоційність ліворуких інколи грає проти них. З однієї сторони, вона дозволяє легко комуніцирувати, везде, всюди виступати, становитися артистом, коментатором або ще кем-то, бути на виду, в центрі уваги. Да? А з другої сторони, вони плохо переносять стрес. Це ми теж знаємо. И поэтому некоторые даже виды профессий им, в общем, были противопоказаны в советское еще время. Ну, например, быть летчиком. А летчиком, потому что в аварийной ситуации левша может начать читать, считывать показания приборов в обратном порядке. Зрозуміти, що ваша дитина шульга, просто. Зазвичай це проявляється, коли вона починає робити щось самостійно. Брати іграшки, олівці, тримати ложку. Це період приблизно з 2 до 3,5 років. Так само проявили свою ліворукість дівчата у родині Максимових. Я одразу почала писати лівою рукою. Ну, мені було удобно, тим більше, я не знаю, як можна писати правою рукою. Це неудобно і тримати ручку, і взагалі. Все. Ну, думаю, у мене те ж саме. Всегда лівою, лівою, правою якісь каляки просто виходять. Ліворукість свого сина Даша Малахова помітила приблизно у віці 2 років, коли хлопчик самостійно брав до рук різні предмети. Я пишу правою, мій чоловік також, тому це якось було трошки дивно. Окрім цього, шульги гіперактивні, а тому праворуким батькам іноді складно з ними справлятися. У Ані вона навчилася в'язати всю, забросила. Тепер вона вчиться грати, вчиться піти, вчиться танцювати. Тобто... Разноплановые интересы, но нету вот что-то вот, я вот хочу быть только вот музыкантом и все. И там 5 часов в день я занимаюсь на инструменте. Вот это нет, я этого не наблюдаю. Фахівці запевняють, не треба перейматися. Така вже природа ліворуких, але це їм на користь. В последующем ліворукий по жизни будет энергичным, активным. Мигрантам, путешественникам, понимаете, перемещающимся по профессиям, в поисках лучшей социальной ниши. И он таки ее найдет. Ту нишу, которая будет более для него как бы благоприятна по деньгам, по, видимо, другим достоинствам. Есть інші ознаки ліворукості. Задержки речевого развития – это может быть как одно из проявлений леворукости. А причиною появи в праворуких батьків дитини шульги може бути ускладнена вагітність та пологи шляхом кесаревого розтину.
тогда левшество возникает как бы чаще, чем у тех детей, которые рождались в естественных, нормальных родах, и беременность протекала у мамы хорошо. Я лежала несколько раз на сохранении и с Юлей, и с Аней. И было кесарево сечение, то есть Юля родилась, пробовала рожать сама, но прошло долгое время, не получалось у меня. И предложили сделать кесарево, и с Аней уже запланировали на той же плановой, хотя пробовала я тоже опять, думаю, может, я все-таки рожу сама, и не получилось. И... Третя вагітність Ірини з сином Богданом минула добре. Хлопчик правша, як і батьки. Настав час експерименту. Зараз психолог Анна Брюханова проведе учням 9, 7 та 4 класів 3 тести, які мають довести, що тип мислення праворуких дітей та ліворуких різний. У експерименті беруть участь 4 ліворуких та 4 праворуких дітей. Для першого завдання потрібен звичайний аркуш. Складіть цей аркуш паперу навпіл. Потім складіть його ще раз навпіл. І ще раз. Тобто 3 рази ми з вами склали листочок навпіл. В когось вийшов прямокутник, в когось квадрат. А тепер пальчиками відірвіть від тієї фігури, яка у вас вийшла, правий верхній кут. Вийшла дірка. У когось ззовні аркуша, інші зробили зсередини. Це говорить про різностороннє мислення. Для іншого завдання дітки кладуть руки на стіл і уявляють, що це барабан. Права рука один раз, а ліва рука два рази. І у нас виходить такий ритмічний малюнок. Давайте почнемо з вас. Мені це далося дуже легко. Так само впоралися із завданням і інші праворукі. Шульгам вистукати заданий ритм важче. Ми побачили, що одній дівчинці було легше переключитися з однієї руки на другу, але було важче прорахувати ось цей ритм. Це є особливістю ліворуких дітей найчастіше. Останнє, третє завдання найпоказовіше. Школярі малюють будинок. Малюнки дітей виявилися дуже різними. У нашої героїні Юлі будинок більше схожий на казковий замок, який висить у повітрі. Цей малюночок говорить про те, що людина має дуже гарне просторове уявлення. Роботи праворуких дітей виконані більш логічно та впорядковано. Правші малюють те, що їх оточує, промальовують деталі інтер'єру, які вони є у реальному житті. Як то черепиця на даху чи цегляні стіни. Деякі з вас намалювали картинки з деталізацією. Це говорить про те, що більш активно працює ліва півкуля головного мозку, яка відповідає за конкретну логіку. Дехто з вас намалював більш творчі роботи з великою кількістю завитків, і це говорить про те, що у вас домінує більше права півкуля головного мозку, яка відповідає за творчість. Психолог запевняє, півкулі головного мозку можуть працювати синхронно у кожної людини. Для цього треба однаково тренувати праву і ліву руку. Для того, щоб успішно навчатися, успішно працювати, бути успішними людьми у житті, тренуйтеся, займатися фізичною роботою, фізичним навантаженням в спорті, плавання, футбол, волейбол дуже гарно там, де ви ловите м'ячик, дуже гарно танці для дівчат, для хлопців, тому що спорт синхронізує праву і ліву півкулю через тренування правої і лівої частини тіла. Телеведуча Даша Малахова на ліворукості сина уваги не акцентує. Бо впевнена, якщо підганяти людину під якісь стандарти, це її лише обмежує. Я намагаюся якось не звертати особливої уваги, не робити з цього фішку і також не робити з цього проблему. Ну, людина росте як людина. Головне, щоб людина була хороша, да? Я призываю родителей к толерантности по отношению к леворукому ребенку.
Поэтому терпите этого ребенка, любите его, пытайтесь его понять. И не надо, скажем, не надо его лечить мокрым полотенцем, ни ремнем, ни ладонью. Не надо его лечить от гиперактивности. У 1984 році ЮНЕСКО впровадила День Шульги. Його відзначають 13 серпня. Сьогодні вчені всього світу одностайні у тому, що ліворукість не вада, не відхилення і не патологія, а просто особливість, яка дитині точно не нашкодить.